бачимо, це російська гармата, яка була захоплена, в неї вкрадений приціл, з неї його вивезли росіяни, але сама позиція – це байрак. Харків вілаятінде туттуғы мөвгейләрі ардыцыл оларак итирен ішқалчы рус ордусының байрак кендіндекі блиндажының görüntüləri yayılıb. Düşmən ордусының десантчылары geri çəkilərkən artilleriya qurğularını və mərmilərini dağıtıb qaçıb. Ukraynalı döyüşçülərin çəkdiyi və telegram kanallarında yayılan həmin kadrları təqdim edirik. А це калібр який? Сотка. Прекрасно. Це головка. Домін. До снарядів. А. Ну то напевно нормально не кидались. Да. Аккумуляторы запустили для ночного бачення. Все є. Зон так і не кривалось від дощу. Бачу точно. Тут вони гуляли саме. А там бачу. Ну, звідки у мене пару рюкзаків там з фамілією їхали. Да? Іменно десантура, бо тільки усюди стоять. Тільники їхні стоять. Скрізь. Ну, вони нормально прокопали. Позиція не херова, я скажу. Там російський солдат повертається з перебого додому, рисунки з Калінінграду, вірш російському солдату.